Ми знаходимося у Тернопільському міськрайонному суді. Сьогодні тут має відбутися слухання справи про вбивство тернопільської таксистки. На минуле сесійне засідання обвинувачених не привезли. З ними спілкувалися в режимі онлайн. Цього разу обох підозрюваних у вбивстві таксистки Петра Лукача та Олександра Дегтяра із Чортківського СІЗО доправили до зали суду. Учасники судового процесу очікували прибуття адвоката Станіслава Бориса, який є захисником Петра Лукача. Як повідомив суддя Любомир Базан, адвокат подав клопотання. У зв'язку з моєю участю 12, 11, 10, 20 засіданні Київського апеляційного суду я не матиму змоги прийняти участь в цьому засіданні даній справі, тому прошу його відкласти. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заявила клопотання про притягнення адвоката Станіслава Бориса до відповідальності. Відповідно до статті 324, якщо в судове засідання не прибув захисник, одночасно причина прибуття, якого є неповажною, суд порушує питання про відповідальність адвоката. Я вважаю, що з повістки вбачається, що в апеляційному суді справа була призначена 16-10. Останнє судове засідання у нас відбувалося 1 листопада. Зважаючи на це, коли вирішувалося питання перенесення справи саме на сьогоднішній день, зважаючи на це, адвокат знав і поступив недобросовісно. Вважаю, що зловживає своїми правами. Я прошу суд винести ухвалу щодо адвоката, який не прибув в судове засідання з метою притягнення його до відповідальності. Крім того, вважаю за доцільне з'ясувати можливість заміни адвоката в обвинуваченого Лукача. Захисник матері загиблої Інна Радібова заявила, слухання справи необхідно перенести. Ми сьогодні не можемо продовжити розгляд кримінального провадження в зв'язку з неявкою захисника обвинуваченого Лукача. Я прошу врахувати думку сторони обвинувачення і також прийняти всі необхідні заходи для того, щоб дане кримінальне провадження було розглянуто. Клопотання Інни Радібової підтримали інші учасники судового процесу. Мати загиблої Євгенії Кордупель каже, захисник одного з обвинувачених зумисно затягує розгляд справи. 26 грудня. Буде 3 роки, як розглядається справа. Я вважаю це, що адвокат Борис затягує, так як закон Савченко діє. Їм, звичайно, рахується 1 день за 2. Мені жаль, мені шкода, тому що це моє здоров'я. Я дорогу оплачую, їжджу туди і назад. Можливо, і по тому я сподіваюся, що я буду звертатись в вищі органи, щоб він мені оплатив, повернув весь мій моральний ущерб. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.